Вранці перші жертви грипу – це дві жінки. Спочатку від цієї недуги померла 30-річна киянка. І в цей же день від ГРВІ її 63-річна мати. Це перші смертельні випадки в цьому епідеміологічному сезоні, повідомляють у санепідемслужбі Києва. Лікарі пояснили, обидві жінки відмовилися від допомоги медиків і не захотіли госпіталізації. А коли вже звернулися, було надто пізно. Кількість хворих на грип та ГРВІ зросла в столиці порівняно з минулим тижнем. Водночас найбільша кількість недужих зареєстрована на Київщині, найменше у Харківській області. Станом на минулий тиждень на грип та ГРВІ в Україні захворіло майже 160 тисяч людей, більшість діти. Лікарі наполегливо радять при перших симптомах недуги одразу звертатися до медичних закладів, адже грип, особливо ускладнений іншими хворобами, смертельно небезпечний.